18 квітня 1995 року рішенням Київради столиці України повернули її історичний герб. Зі значними змінами. Щоправда, найголовніше залишили – зображення Архангела Михаїла. Наприкінці 90-х з гербом Києва стали відбуватися дивні речі. Архистратега перевдягли у довгу сорочку, повернули голову праворуч, підняли вертикально спис і навіть змінили колір поля. Раціональне пояснення цьому явищу знайшлося. Згідно положення про використання символіки міста Києва, з юридичних осіб стягується податок у розмірі 0,1% від вартості виробленої продукції. А якщо використовувати зображення, не затверджене Київрадою, то така символіка абсолютно безкоштовна. Таким чином, у Києві використовуються два герби – як законний герб міста, так і неофіціальний. 18 квітня відзначається Всесвітній день радіолюбителя. Саме цього дня, у 1925 році в Парижі, радіоентузіасти заснували Міжнародну любительську спілку. Організація мала на меті об'єднати усіх, хто займався радіозв'язком, який на ті часи вважався чимось фантастичним. Безліч разів радіолюбительство передрікали забуття. Особливо після появи супутникових телефонів та виходу на світову арену інтернету. Однак пророцтва не збулися. Радіолюбителі всього світу і по сьогодні зв'язуються між собою. Інколи навіть користуються радіостанціями, що належали їхнім дідам. Справжні фанати своєї справи, вони давно вийшли за межі простого захоплення і повною мірою заслуговують на власне свято. Сьогодні – Міжнародний день пам'яток і визначних місць, або День Всесвітньої спадщини. День заснований згідно з рішенням Генеральної конференції ЮНЕСКО в липні 1983 року за ініціативи ІКОМОС – Міжнародної ради з питань охорони пам'яток та визначних місць. Діяльність цієї організації присвячена збереженню і охороні культурно-історичних пам'яток усього світу. ІКОМОС була заснована після прийняття Венеціанської хартії 1964 року. Рада оцінює об'єкти, які пропонуються країнами, до списку Всесвітньої спадщини ООН. В Україні цей день називається «День пам'яток історії та культури» і встановлений згідно з указом президента. Відзначається свято щорічно – 18 квітня. Девіз свята – збережемо нашу історичну батьківщину. А надзавдання – ще раз нагадати світовому суспільству про різноманіття культурної спадщини, створеної зусиллями багатьох народів за всю історію людства, її вразливість та необхідні збереження для майбутніх поколінь. Унікальні культурні надбання, які тисячі років створювалися на території України, є невід'ємною складовою світової культурної спадщини. Тож вкрай важливо зберегти і примножити ці скарби, зробити їх доступними для людей.